Ця україно-болівійська красуня підкорила серця мільйонів. Сьогодні в гостях у зіркового шляху співачка Мішель Андраде. Я взагалі не повірила, я думаю, нічого собі, чому? Как так? Чи хотілося колись піти з професії? Ну, сложно іноді моментами буває. Було таке даже некрасиве слово, було «здохні». Чому кожна дівчинка має бути правильна? Я хотіла себе чувствувати іменно вот этой бич. Мішель Андраде стала популярною співачкою буквально за кілька років. Нині в неї більше як півмільйона підписників в Інстаграм, а її хіти можна почути на кожному музичному каналі. Виявляється, пристрасть до музики Мішель плекала з дитинства. Я завжди постійно пела, я устраивала концерти вдома. І особливо, коли батьки уходили з дому, я одягала мамині колготи, як будто це мої дві косички, і устраивала концерти. Своє дитинство Мішель провела в Болівії, звідки родом її батько. Та коли дівчині виповнилося 13, її родина переїхала до України. Це такий перехідний вік, так, і в тебе все було в Болівії, друзі, родичі, так, школа. Наскільки легко або важко дався тобі переїзд? На самом деле, я, возможно, всім раніше говорила, що це достатньо легко переїхати, але я недавно села, я заболела, і у мене був карантин. Я 2 недели була вдома. Я почала переосмислювати все, що відбувалося зі мною. Я поняла, що все-таки це було сложно. Когда я переехала в 13 лет, это уже достаточно такой сложный возраст для того, чтобы полностью адаптироваться. Ба більше, в українській школі Мішель зіткнулася з булінгом. Помню, из-за моего языка, из-за того, что я там разговариваю с ошибками, или там что-то не понимаю, что-то переспрашиваю. Утім, складнощі після переїзду ніяк не вплинули на бажання Мішель стати співачкою. Я увидела один шоу по телеку, і я тоді дуже хотіла попасть, але туди тільки 16 лет. Я 2 года ждала. 2 года ждала, і я взяла маму за руку і сказала: "Все, Светочка, я должна туди їхати". Мій папа був не музикант, він знає, що це дуже тяжело. І він був проти цього. Я пам'ятаю, ми навіть з ним були в такій маленькій ссорі, він не спілкувався зі мною. І я, несмотря на это, пошла, взяла маму за руку, ми пішли на кастинг. І виступ Мішель припав до душі глядачам та суддям вокального шоу. І коли папа побачив, що сказали «да» уже на телеці, то він тоді сказав: «Все, ти вже достатньо взрослий, я тобі вірю, довіряю». З тих пір Україна і дізналася про співачку Мішель Андраде. А з часом нею зацікавився і відомий музичний продюсер Потап. Я взагалі не повірила, я думаю, нічого собі, чому, як так? Я вам, я дзвонила кожен день, ви не передумали. Ви точно хочете, це точно ви у мене? А вони такі: да, не переживай. І коли я побачила перший раз уже Лешу в барі, і Іру Горовую, і там була ще Настя, принесли контракт, прочитали, і під чок вокалами ми підписали свій контракт. Відтоді вже більше 5 років Мішель – учасниця продакшену «Мозги». За цей час нею вийшло чимало хітів – «Амор», «Аста ла віста», «Транкіла» та багато інших. До слова, Потап – один з авторів хітів Мішель. І він, як ніхто, знає все про особисте життя своєї підопічної. У мене є автобіографічні пісні, благодаря тому, що ми розмовляли дуже багато з Лешою, з Потапом. Він знав обо мені все, всі мої переживання. Я пам'ятаю, коли я розсталася з парнем, я нікому не розказувала. І как-то он почувствовал меня, он сказал: я знаю, у тебя в личной жизни изменения, давай встретимся на студии, только бери с собой купальник. Я такая: студия, купальник, при чем тут? И я помню, что я пришла на студию, он говорит: ты взяла купальник? Я говорю: да. Ну все, поехали на катер. Поехали, покатаемся на катер. Был солнечный день, это было лето. Мы взяли гитариста Миша Бусина и поехали на катер. Это был август месяц. И мы написали песню, музыку. Ця пісня стала справжнім хітом. І ми не могли оминути тему розставання, яка надихнула команду Мішель на створення цього треку. А ти сказала про розставання. Це було розставання з Нікітою, так, Ломатіним? Так, це було дуже давно, так. Ти казала в одному з інтерв'ю, що ви розлучилися в основному через твої ревнощі, так? Що ти така була ревнива. А я була маленька, ми познайомилися, коли мені було 16 років. І, відповідно, були ревності, тому що це були перші відносини, я не знала, як все строїться. Зі співаком Нікітою Ломакіним Мішель була в стосунках протягом 5 років. Тож розставання далося дівчині нелегко. Я поняла, що дуже важливо зайняти себе чимось і менше думати.
Мішель поринула з головою в роботу, спробувала себе як ведуча і навіть як акторка. Та, звісно ж, продовжила розвиватися в продакшені «Потепа», де виконавиця співпрацює не лише з Олексієм, а й з його колишньою дружиною Іриною Горовою. І вони, за словами Мішель, ідеальний тандем. Є просто Льоша, який творчий чоловік, спильчивий, так же, як і я. А є Іра, супер тепла. Супер такая, ты понимаешь, что она мега строгая, но прям в этом и есть сексуальность, знаешь, она умеет все разглаживать углы, чтобы тебе не было остро. Ти дуже рано стала популярною і успішною як виконавиця музична. Як вдалося утриматись від зіркової хвороби? Як зірку не зловила? Знаєш, це треба спросити у моєго колективу, була ли у мене зв'язана болезнь. Вона, мені здається, була настільки плавною. А в чому вона проявлялась, розкажи. Один раз я пам'ятаю, що вона проявлялась, чому зі мною розмовляють, ось так. І я така, воу-воу, одразу в цей момент себе остопорила і сказала, воу-воу, полегче, з тобою можуть всі спілкуватися, подожди. І навіть в райдері у мене все простенько. Ну, із такого просто носки. Вот, я люблю носки, нові носки, білі або чорні, да, любі, да хоч з Дедом Морозом, ну, щоб були обов'язково, да. Вот, і все. Навіть якщо щось... Неочікувано. До речі, щодо несподіванок. Нещодавно Мішель шокувала фанатів сміливим образом. Хотілося почувствувати себе другою. От це для мене експериментувати з собою. До речі, з приводу експериментів. Не так давно ти знялася для, вперше, я так розумію, для чоловічого журналу, да. Так? Смотри, як у нас вийшло. Ми знімали кліп на пісню «Tonight». І це був вже останній образ, і ми сфотографували його. І це був один із самих відкровенних нарядів в кліпі. І ми тут починаємо... смотреть эти фотографии, и менеджер Наташка сказала, а давай предложим. Я такая, а давай. Мы предложили XXL, они такие, давай сделаем коллабу. Это в пределах приличного, все очень пикантненько, как я люблю. Немножко остринку добавлять везде. Аби залишатися на хвилі популярності і не втрачати інтерес публіки, зіркам доводиться працювати нон-стоп. І Мішель також. Та іноді. Люди знецінюють важку роботу артистів. Моя саме длительне це було 25 часов без сна. Тобто ми працювали з 7 до 8 утра наступного дня. Мені приходиться також пахати, також потіти, також мати синячки на коленках, також з крепатурою, з головною болю, з якими-то проблемами прийти. Вже накопилось і хочеться прямо це сказати, і щоб ви не обесценювали наш труд. Та часом доходить до того, що замість позитивних відгуків Мішель без жодної на те причини прилітають ледь не прокльони. От мені писали в директ дуже багато плохих якихось коментарів. А що писали? Було таке навіть некрасиве слово, було «здохні», «перелістуй», думаю, блін, жалко. Угу. Мені тебе жаль. Вот так. Слава Богу, мені повезло, тому що я знаю своїх колег, дуже багато, які розстраюються саме на таких коментах. Тож, незважаючи ні на що, Мішель продовжує підкорювати музичний простір. І нещодавно відбулася прем'єра її нової пісні. Вона називається «Mirror», це «зеркало». Це якраз говорить о кардинальних зміненнях, о тому, що... Там є таке слово «It's me, bitch». Да. Это я. Мне хочется, чтобы просто каждая девочка поняла, что она в себе может найти те качества, в которых она бы хотела найти в себя. И почему бы и нет? Почему каждая девочка должна быть правильной? Почему она должна делать так, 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 а не вот так? Вот мне хотелось это подать. Потому вот такие розовые волосы. Да. И вот я хотела быть именно вот этой бич. И в дэнс-видео я хотела дерзкий, секси танцы. Я люблю танцы, это мое хобби, мое вдохновение, и хотела чувствовать себя рядом с девушками такой. Чи хотелось колись піти з професії? Були такі думки? Да, у мене, конечно, були такі мысли бросить музику. А через що такі думки були? Потому что было такое, что, ну, сложно иногда моментами бывает. Блин, недостаточно навыков, недостаточно вот умею вот это делать.
Сомневаешься в себе, так? Не сомневаюсь в себе. Просто бывает такое, что вообще не надо сравнивать себя ни с кем. Это 100%. Ты самый лучший, потому что ты есть ты. Вот. Главное просто развивать эти качества в себе, и все будет чики-пики. Класно. Я бажаю, щоб в твоєму житті було поменше моментів, коли опускаються руки. Спасибо большое. І бажаю тобі ще більшого успіху. Спасибо большое.